Україна, да? Там так. Ага, є. Паспорт так тю. Ні, ні, так, Типа ти а митник. потім тю, а Ага. потім але. І саме головне запис у цьому паспорті отця. Коли я був маленький, от, проснувшись одного сонячного ранку, от, то саме я подумав, щось тут не так, я народився в Україні. Чи це сама крута страна, чи це якась подстава, що я тут народився? Що народившись в Україні, коли ще був Радянський Союз в 90-му році, я уїхав з Сєвєродонецько-Луганської області навчатись до Москви в інституті. Там одружився і там залишив жити, бо вважав, яка різниця, бо ми разом. Ще коли я за своєю дружиною там, ну, намагався тільки стати її чоловіком, жарті сказав, що якщо буде війна між Росією і Україною, то я буду за Україну. Я 22 роки прожив в Москві, в мене там був нормальний бізнес. От, але вже десь 3 роки тому я вже не бачив, як його розвивати в Росії, бо маразм вже тоді почався. Суспільство розвивалося туди, куди мені не цікаво було йти з ним. Нам потрібен імператор. От, а, наприклад, мені не цікаво жити в імперії. Там мені жити некомфортно, ми уїхали в Латвію. Ми спочатку відкрили там компанію, я став туди приїжджати, побачив, як можна жити по-іншому, зовсім по-іншому. От, пусть там люди живуть не так багато, в них не так багато грошей, але люди тому не заздрять, нікому немає діла там, скільки у кого грошей, якщо він їх заробив. Стався Майдан, і перший раз люди показали, що вони власники своєї землі, що вони своїм менеджером нанятим указали своє місце. От вони осознали себе громадянами цієї країни, і в Україні з'явилась перспектива. І в Латвії взагалі теж це дуже проросійська країна, невзираючи на те, що це вона європейська країна в ЄС, в них тільки паспорт європейський, а мозги там пропутінські, тому що, ну, саме та проблема це російське телебачення. Тому що там Латвія скільки завгодно може витрачати коштів на їх соціалку, там на все таке, давати їм хліба, але зрелище дають із Москви. І тому битву за мозги, за мозок Латвія проіграє Москві. Мало місць в Європі залишилось, де я не був. От, і був такий до мене рейтинг, де Париж був навіть на другому місці, а Латвія була Ріга на першому, тому я там жив. Наприклад, дуже мені подобався Львов, але він був на другому місці, тільки із-за Януковича, його та сама, ну, його бачення, як повинні жити громадяни України. От, а коли те саме, коли в Україні з'явились перспективи, і їм тільки треба допомогти, от, всім нам, да, і я це намагаюся також якось цьому там допомагати, от, щоб у усіх українців в рейтингу світових міст українські міста були на першому місці. І тому, да, те саме, там перший для себе крок це громадянство, і може знайти те місце в Україні, де хотів би жити. Ну, наприклад, у своєму рідному Сєвєродонецьку я не хотів би жити. Є зараз ворог, який напотужніший, чим сусід наш, чим Росія. Це совок у головах. Я взагалі не розмовляв українською, я так скажу, я от народився на Донбасі, да, в Сєвєродонецьку, Луганській області, і там українську мову, ну, в житті, ну, не використовували. Я її вивчав по книжках, по телебаченню, по піснях. От, я дуже розумію, що я дуже постраждавший,
українець. Намагався там щось розмовляти українською, коли там був маленький, зразу в мене було одне з прізвищ «Бандерівець» за це. Якщо якусь мову на Донбасі треба було захищати, це українську завжди. Ловлю собі на ту мислі, що інколи вже думаю українською. І от думаю, що коли я вже буду кожного дня думати на українською, то все звернулося туди, куди воно було повинно звернутися. Спочатку приймав участь у всяких заходах, де збираються кошти на військових. У мене є друзі із Латвії, які воювали в батальйоні АДА. Коли вони приїхали, поїхали воювати, я вже не міг не допомагати їм. Я їм ще прошу Галіта, свою машину одну віддав, яка в мене була в Сєвєродонецьку. От, і я подумав, що гарно було б, якщо я сам не маю можливості там прийняти в цьому участь, нехай хоч машина там за мене повоює. Зараз вже друга машина їде. Нашому бойцеві, який в Айдарі, це дуже цікава людина. У нього вчора був день народження, це арест. Ще з Майдану був відомим лучником. От, це легендарна людина, і ми йому такий от подарунок на день народження робимо. Опель Фронтера, ну, такий внедорожник. Який за солдатом стоїть волонтер, так він одягнутий, так він накормлений, так він навіть озброєний.